Ісландія останнім часом набирає все більше і більше обертів серед туристів. Чим приваблює всіх країна льоду, вулканів і вікінгів? Ну, а ще й троли, ельфів, ну і подібних речей. Ми сьогодні дізнаємося. І дізнаємося не з наших слів, а з мандрівника, який вже готовий завітати до нашої студії. Це Микола Фетісов. Будемо з ним спілкуватися. Доброго ранку, Микола. Доброго ранку. Я зараз... Як ісландською, не знаєте, звичайно, випадково, ні? Дуже складна мова, не знаю. Доброго ранку. Запрошуємо. Дякую. Ну що, як ранок? Добрий. Добрий. Справжній турист прокидається завжди з посмішкою, я так вважаю. Не завжди, як чесно. Микола, дійсно, якщо згадати зараз от телевізійну всяку царину, з моменту виходу на екрани серіалу «Гра престолів», весь світ дізнався, що Ісландія – це острів вулканів, вікінгів, ельфів, тролів, там дуже красиво, тут треба їхати. Там знімали «Гру престолів», можливо, там зустрінеться Джон Сноу. Але чим ще Ісландія приваблює туристів? Ну, перш за все, вона приваблює своєю природою, недоторканністю цієї природи, бо ісландці дуже піклуються про свою природу. Населення острову дуже маленьке, це найменша, напевно, плотність населення. 330 тисяч, мені здається, всього населення. Там 330-350, щось таке, так. І тому вони розсіяні просто дуже по острову, десь 70% живе лише в одному місті. І завдяки цьому природа зберіглася у своєму первозданному вигляді. І, мабуть, що люди їдуть за походами, за природою. Ну, до речі, вже Женя заговорив про ту саму легендарну «Гру престолів», яку я не дивилася і нагадую про це щоразу. Але от, власне, після завершення зйомок, а вони ж завершилися, після завершення зйомок оголосили у Ісландії про те, що скоротився взагалі потік туристів десь на 4%. Як там з українськими туристами? Ну, я думаю, що з українськими тільки це набирає попиту. Цьому дуже сприяло отримання безвізового режиму, тому що простіше набагато поїхати туди дешевше, не треба займатися всіми цими документами. А в Ісландії візу не треба, да? Ні, просто біометричний паспорт, штамп і йти в Ісландії. Так, всі так кажуть, просто біометричний паспорт, штамп і ти за кордоном. Зараз згадуєш свою кіпрську історію? Так. А, до слова, чи може... У нас є невеличкий такий журний досвід Юлі Дичук, яка вирішила поїхати на Кіпр, де перевірила всі особисті документи та можливості, і відсиділа в аеропорту Ларнак і в КПЗ 3 доби. Це про те, що не лише біометричний паспорт іноді потрібен для відпустки. Чи знаєте ви, які документи можуть перевіряти в Ісландії? Так, як себе перестрахувати від подібних випадків і не просидіти в Рейкявіку в аеропорту? Ну, зазвичай, як це було раніше до безвізового режиму, треба було підготувати ряд документів. Це маршрут, це броні готелів чи кемпінгів, якщо ви живете в наметі. Страховка обов'язкова, і зараз страховка обов'язкова. І, в принципі, гроші або готівка, або достатня сума на карті, це вся інформація є на сайті посольства, та й усе. Але, по факту, зараз нічого цього не перевіряють. Я вже був тричі в Ісландії, і просто прилітаєш і все. Тобто ісландці не кіпріоти? Так простіше. Ні, ісландці не кіпріоти. Посилатися на Миколу раптом, що? Мені Фетісов сказав, що можна. Так. Взагалі, навколо Ісландії існує багато міфів, і насправді ісландці, вони не нащадки воїнів-вікінгів. Тролів в країні не існує, і більшість ісландців в ельфів не вірять. А землетруси стаються не щодня, як практично показує. А от які ще міфи овіяли Ісландію, і які легенди, скажімо так, продають країну? Ну, з приводу тролів я не зовсім згоден, бо є деякі люди, які навіть при будівництві дорог там питають у якихось місцевих там шаманів, чи назвемо їх так, чи можна тут будувати дорогу, чи гарно тут буде стояти цей міст. О, я читав одну історію, що один бізнесмен в Рейкявіку вирішив побудувати якийсь готель неподалік, і там була величезна камінюка. І от, коротше, йде будівництво, камінюка огорожена парканом, і всі питаються, чого, а він каже, тому що буде будувати навколо камінюки, тому що, щоб прибрати камінюку, треба викликати спеціальну службу, яка проведе магічний ритуал, перевірить, чи немає там тролів у тій камінюці, і тільки тоді можна буде прибрати, а це дуже дорого. Це дійсно таке є у них? Справді, щось таке є, але це не, це явище не масове, але якийсь відсоток людей справді вірить у ці легенди, і, якось так. Давайте зараз виокремимо якісь такі маршрути найпопулярніші взагалі Ісландії і те, що ви порадите, куди в першу чергу поїхати.
Ну, найпопулярніший маршрут в Ісландії – це Золоте кільце, так зване. Це навколо Рейк'явіка декілька місць. Про це знають, мабуть, всі. Це перший запрос у будь-якому, у будь-якій пошуковій системі. А це не те кільце, яке в одній зі столиць колишнього Радянського Союзу? Мені здається, воно теж найпопулярніше. Ні, не це. Слава Богу. І там є декілька таких найвідоміших місцин. Це перший парламент, це розлом плит, і це найбільший водопад в Ісландії, але і долина гейзерів. Але ці місця, вони такі дуже туристичні, дуже популярні, туди їздять просто автобусні екскурсії, і більшість людей просто приїжджає туди проїхати це кільце, хоча це взагалі, напевно, ну такі найпопсовіші, скажімо так, місця, і не найцікавіше далеко. А найцікавіше знаходиться в Ісландії в горах, і тільки, ну і подалі від столиці. Мабуть, найгарніший маршрут, який є, це пішохідний, він найвідоміший, один із найвідоміших у світі і найкрасивіший, входить в десятку красивіших маршрутів у світі. Це маршрут від місцини Ланбалогар до селища Вік. Так, записали. Назви дуже складні. Я сам був тричі в Ісландії, але не все. Це ще не цей, я в'ятлюю кудель, да? Ну, так. Я, наприклад, не зможу повторити зараз. Хоча я проходив цей вакант три рази. Це один з найгарніших маршрутів. Там дуже багато всього. Є як льодовики, є вулкани, є місцини, де просто бурлить сіра, такі парові тумани, є сніг, є термальні цілі річки, в яких можна купатися. Ти там йдеш день, потім приходиш, роздягаєшся і йдеш у цю термальну річку, а навколо тебе засніжені вершини. Круто. Це просто магія якась. Ну і ви говорите про ці речі, мені здається, що одразу всі думають, що має бути якась відповідна фізична підготовка для того, аби от ти там і у сніг, і у різні погодні умови. Чи так це? Насправді, щоб нормально себе відчувати під час походу, треку, треба так, трохи готувати своє тіло. Якщо ти там працюєш весь час сидячи і такий вирішив, я піду в Ісландію на два тижні, буду нести там рюкзак 20 кілограмів, все буде добре. Все буде добре, але це буде важко. І не буде вистачати якоїсь життєвої сили ще дивитися на всю цю красу. Тобто все може стати звестися до розглядання стежки і більше нічого. І такого задоволення не буде. Задоволення, ну, буде, але це буде важко. І краще трошки там побігати чи поплавати перед подорожю. Там вистачить 2-3 місяці, щоб привести в тонус своє тіло. Якщо ми заговорили про трекінг саме, що за екіпірування має мати при собі кожен турист обов'язково? Ну, дивіться, в Ісландії дуже така специфічна погода, дуже коротке літо, і треба справді гарні речі, які будуть витримувати будь-яку погоду. Від цього залежить ваш комфорт і те, наскільки ви отримаєте задоволення. Тому важливо мати мембранні штани, курточку, яка буде витримувати вітер, дощ і такі ж чоботи. Це от основне. Термобілизна і якесь утеплення на вечір. Ну і безперечне питання з приводу бюджету. Який він десь загалом плюс-мінус для поїздки в Ісландію? Дивіться, бюджет може бути, наприклад, з квитками від 800 євро, там навіть, це я кажу, з квитками з Києва, з усім там проживанням, з якоюсь програмою культурною, до просто космічних сум, там до 10 тисяч євро, бо насправді це дуже дорога країна, і, напевно, найпростіший спосіб і найдешевший спосіб познайомитися з нею – це піти в похід, бо так ти будеш витрачати найменше грошей. Бо дуже дороге проживання, дуже дорога оренда машин, і харчування також, ну, в магазинах, там, наприклад, речі стоять в 4-5 разів дорожче, ніж в Україні. А якщо говорити про якісь заклади, ресторани, кафе, то там взагалі, ну, просто, ну, непідйомні суми. Тобто найкращий спосіб – це все ж таки намет, трекінг і піти дивитися і гуляти. А що, наприклад, до хостелів якихось там в Ісландії? Бо, ну, Європа ж дуже часто користується саме хостелами. Ну, з приводу хостелів, я декілька разів ночував у Рейк'явіку, це столиці, і, ну, чесно кажучи, мені не дуже подобається, бо великі кімнати по 10-12 людей, це коштує 30-40 євро з людини, і
У Рейк'явіку є чудовий кемпінг, де можна просто стати наметом за 20 євро, так кажу, і ну, буде якась твоя місцина, всі ті ж умови, але буде якась приватність. Супер. А якщо ми говорили вже про заклади, то мені цікаво, ну, гастротури ніхто не відміняв. Ісландська кухня. Що от треба скуштувати обов'язково в Ісландії? Ну, дивіться, мабуть, найвідоміша штука в Ісландії – це м'ясо акули, яке трохи протухше, яке закопують на декілька місяців, потім викопують, ріжуть дрібними шматочками, і це як закуска йде до пива. Дуже... Після моменту, коли його закопали, я вже не слухала. Дуже несмачна штука. Взагалі, взагалі неможливо її їсти, я не знаю, як вони це роблять. Вона дуже тхне і ну, так, таке не, дуже неприємне. А з нормальної кухні в них дуже смачна морська кухня, і є декілька місць, де можна ну майже бюджетно щось поїсти, скуштувати. Так, давайте, бо ми не завершували на несмачній кухні Ісландії. Покажемо ще раз фото, ті прекрасні, практично як якісь намальовані пейзажі. І на цій ноті подякуємо нашому мандрівнику Миколу Фетісову за те, що ви завітали, і за те, що, можливо, у когось з нашої аудиторії сьогодні з'явився ще один пунктик у листі бажань, куди поїхати у відпустку. Микола, дуже дякуємо, дійсно. Це так розтлумачило дуже класно.